вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня» 25 грудня у студії Тамара Приходько. Сьогодні католики з західного обряду святкують Різдво. Ми ж живемо буденним життям, проте чим запам'ятається цей день – далі коротко. В Івано-Франківській області затримали гвалтівника дворічної дитини. 5 прикарпатських нардепів на прес-конференції говорили про Майдан. Найстарша жінка України, а може й планети, має 116 років і мешкає в Коломиї. Модельне агентство New Models святкує 10-річний ювілей. Тепер про це та інше більш детально. В Івано-Франківській області затримали гвалтівника дворічної дитини. 23 грудня до чергової частини Городенківського райвідділу міліції зателефонував сільський голова Вільхівців і повідомив про те, що односелець зґвалтував малолітню дівчинку. Виїздом слідчо-оперативної групи на місці події та проведеними оперативно-розшуковими заходами встановлено, що 39-річний місцевий житель, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, прийшов до помешкання своїх сусідів. У кімнаті гралися четверо дітей різного віку. Зловмисник старших дітей вигнав на вулицю, а з дворічною дівчинку зачинився в будинку. Особа, яка вчинила цей жахливий злочин, на мій погляд, була затримана на місці пригоди. З місця пригоди вилучені речові докази, які свідчать про причетність особи, вилучені сліди біологічного походження, які свідчать про сам факт зґвалтування, вилучені речі підозрюваного. Також вилучені зразки біологічного походження, які на ньому, на статевих органах, зриси нігтів. Все необхідне для того, щоб ми повноцінно, в повній мірі провели розслідування всіх обставин. На даний час по вилученим речам призначені відповідні експертизи, проведення яких триває. Сам фігурант, він є місцевим мешканцем, проживає в цьому селі з 2006 року, є уродженцем Херсонської. Попередньо на цей момент ми не встановили, що він має судимість, але ця інформація перевіряється. Перебуваючи на вулиці, найстарша дівчинка, яка мала біля себе мобільний телефон, подзвонила матері. Жінка, котра на той час перебувала далеко від дому, відразу ж подзвонила сільському голові. Попросила подивитися, що відбувається в неї вдома. Коли він зайшов до помешкання і зрозумів, що односелець зґвалтував дівчинку, затримав негідника. Після чого викликав міліцію та сільського фельдшера. Подзвонила мама мені на мобільний телефон дівчинки, щоб я під'їхав до її хати, що там прийшов п'яний чоловік і вигнав дітей з хати. Я миттєво на це зреагував, через 3 хвилини буквально я був вже у хаті. Світла не було в хаті, бо лампочки, я так зрозумів, що він повикручував. Я з мобільним телефоном присвітив, бо вже були в хаті сутінки, і побачив картину, що зразу чув голос, що він сказав, що скачи там. Я пішов до сусідньої кімнати, побачив, що у нього були штани приспущені до колін, і дівчинка стояла гола до половини на ліжку перед ним. І я мобільним телефоном присвітив, він мене побачив, і миттєво він сказав, що лягай спати. Послухалася, лягла. А він сам підтягнув штани, обернувся до скини. І я побачив великі п'ятна такі на долоні, там 5-6 п'ятен крові десь на простині. Я підняв ніжку, побачив згустки крові у пасі. Я зрозумів, що це зґвалтування. Наразі дворічна дитина перебуває в обласній дитячій клінічній лікарні. Діагноз при поступленні, розриви статевих губ. Дитині проведена передопераційна підготовка, зразу проведено оперативне втручання під загальним знеболенням. Звичайно, є покращення, зупинені кровотечі, дитині надана вся невідкладна допомога, проведена інфузійна терапія. Післяопераційний період протікає без особливості, загальний стан дитини зараз середньої тяжкості. Загроз для життя на даний час немає, а наслідки, які в майбутньому психологічні, говорити на даний час ще рано. Дитина тільки на даний час
знаходиться в післяопераційному періоді, вона в свідомості, активна, але психологічний стан ми будемо оцінювати пізніше. Кривдника затримано на підставі статті 208 КПК України. Вирішується питання про оголошення йому підозри за вчинення злочину. Передбачено частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України зґвалтування малолітньої, згідно якої йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Президент і більшість партій регіонів зрадили країну. Відома й ціна зради – 15 мільярдів доларів. Так вважають народні депутати від Прикарпаття – Дмитро Шлумко, Володимир Шкварилюк, Василь Гладій, Анатолій Дирів та Ольга Сікора. На прес-конференції також говорили про Майдан та головний фінансовий документ країни на наступний рік, який вже охрестили бюджетом недоїдання. Головна тема прес-конференції – це Євромайдан. Саме його Дмитро Шлемко вважає головною подією року. На сьогодні, каже політик, суспільство розділилося на дві частини – це авторитарна влада, яка тримається на міліції та Беркуті, і народ, який не те, що не сприймає її, а щиро ненавидить. Це та влада, яка сповідує сьогодні силу, кров, фальш, корупцію, яка живе сьогодні на мільярдах, як в Україні, так і в офшорах. Має мільярдну власність, і зрозуміло, що все це і стало причиною того, спонукальним мотивом, що мільйони людей вийшли сьогодні на Майдан. Депутати зазначили, що місяць Майдану зробили Україні, здавалось би, неможливе. Мільйони українців переступили поріг байдужості і страху. Утворилося громадянське суспільство, об'єднане національною ідеєю. Практично мільйони людей стали політиками, як дітей, молоді, так і дорослих, які вийшли на цей Майдан. За словами Дмитра Шлемка, першочергові завдання на наступний рік – це тиск на депутатів, що формують більшість, клопотання до Євросоюзу для введення персональних санкцій щодо владної верхівки та робота із сходом країни. Але головне, щоб Майдан вистояв. Януковича це дуже нервує, що у центрі Києва є острівець свободи, який не підвладний відповідно Януковичу і його владі. Говорили і про головний фінансовий документ країни. Його депутати називають бюджетом недоїдання. Тим більше, що з показовою цинічністю влада більшу половину грошей виділила на силові структури та окремі області. Володимир Шкварилюк каже, заяви регіоналів про те, що Схід годує Захід, брехливі та необґрунтовані. Бюджет – це дуже проста річ, це є доходи, є видатки. Заробив 10 гривень, потратив 10 гривень. Якщо область збирає 10 гривень, то вона може їх потратити. А сьогодні наша область по наших таких собі віртуальних підрахунках, якщо взяти за віртуальні цифри, то якщо ми платимо до всіх бюджетів всіх рівнів 10 гривень, ну то ми 10 аж ніяк не тратимо. Що стосується наших обласних грошей, я вже не кажу державний бюджет. Тримайте собі свій державний бюджет. Давайте на Єнаківо, давайте на тих, хто б'є, давайте їм нові там екіпіровки нові, давайте купуйте їм зброю проти народу. Ну, але в нас є, наприклад, такий самий спецфонд, як екологічні кошти. Ну, то є наші законні в області зароблені гроші. На думку Василя Гладія, перемоги Майдану в основному тактичні, а не стратегічні. Це звільнення в'язнів, покарання тих, хто вчинив напад на мирних демонстрантів. Але вину взяли на себе тільки посередники. Тепер дуже важливо, щоб були названі прізвища, хто видавав наказ бити людей. І не менш важливо, щоб були покарані ті, хто виконував цей злочинний наказ. Анатолій Дирів зауважив, що в області 6 районів сьогодні не мають голів РДА. Мовчать на місцях і керівники партії регіонів, а це означає, що вони погоджуються із верхівкою та несуть відповідальність за все, що робиться в Україні. Але я не бачу інших голів райдержадміністрації. Вони що, погоджуються з тим, що робить їхня партія? Якщо вони мовчки це все сприймають, якщо їх це все влаштовує, значить вони є відповідальні за дії уряду і їхнього президента. Ольга Сікора висловила думку, що якби не було Майдану, то Україна сьогодні юридично вже була б у митному союзі. Ми показали сьогодні діючому режиму, бандитському режиму, режиму диктаторства, ми показали, що ми не будемо мовчати, що ми українська нація, яку неможливо поставити на коліна, яку неможливо, отак як їм хотілося взяти за обшивку і кинути під ноги Росії. А ще депутати стверджують, розкол всередині партії регіонів уже стався. Головні завдання – сідати за стіл переговорів та шляхом компромісів виконувати вимоги Майдану.
Хоч по-бідному, але по-гідному. Так оцінює своє життя 116-річна Катерина Козак. Жінка є найстарішою українкою, а найближчим часом може стати найстарішою мешканкою планети. Залишилося лише отримати підтвердження від Книги рекордів Гіннеса. Близько року Катерина Іванівна мешкає у родичів в Коломиї. Із довгожителькою спілкувалася Мар'яна Мацьків. Катерина Козак народилася ще у позаминулому столітті в селі Хотимир Тлумацького району. Дата її народження – 14 лютого 1897 рік. Не виїжджаючи з рідного села, Катерина Іванівна встигла пожити у 5 державах – Австро-Угорській імперії, Західноукраїнській Народній Республіці, Польщі, Радянському Союзі і тепер в Україні. Пам'ятає жінка Першу, Другі світові війни та епідемію тифу. Я не мала палаців. Я не мала розкошів, я жила по-бідному, а по-гідному. Я багата не була, але кільком, що мала, кілько мені було треба. І хоча Катерина Іванівна народилася у День закоханих 14 лютого та все життя прожила одна. Не мала ані чоловіка, ні дітей. Вона там мала якогось хлопця ще до війни, то було давно, каже, під Перша світова була війна. І каже, що десь там, ну не, таке вона розказала, що вони ходили там, зустрічалися, але він щось у сусіда украв, і вона сказала, тоді нічого не хоче мати з ніким. Мирославу Буряку 62 роки. Він двоюрідний онук Катерини Козак. Коли його бабусю забрали на фронт, Катерина Іванівна взяла під свою опіку двох сестриних дітей. Їхньому вихованню присвятила своє життя. Виколисила жінка аж 4 покоління. Донедавна мешкала у рідному Хотимирі. Вже майже рік найстарша українка живе в Коломиї. Постійно вона у селі літом, бо там, каже, мої городи, то все, а зимою сюди забираємо, бо там нема у кому в селі бути. А останній рік, коли вже було її 115, то вона сказала, не хоче сюди більше йти, бо вона ще чуть могла ходити. Зараз вже не ходить, нема з ким бути коло неї. Тато вже 87, він не гане з нею її, бо вона з ліжка злізе сама, а на ліжку вже треба витягувати. То вони тато з мамою беруть і витягують її на ліжку вдвох. Ну, ми вирішили забрати її сюди. Найстарша українка ніколи не зверталася до лікарів. Якщо і хворіла, то лікувалася народними методами. У їжі Катерина Іванівна теж не перебірлива. В неї картошка – це перша їда. Картошка така, ну так вона не дуже перебирає, хоча пости. Варно вона більше покаже, а сьогодні який день, пісний чи масний, все. То мені не давайте жирного, все. А так і все. І вино ще п'є потрошки. Любить цукерки, вона, ну знову все, в неї нема такого, бо вона не любила, вона все їсть. Катерина Козак не ходить, погано чує, зате має відмінний зір і добру пам'ять. Вона постійно встає, має цей хрестик, цяпушку, постійно цілує хрест і дивиться на образ. Поїсти, лягає спати, а ні, то буває такий день, що у нас ліжка сувається і на колінах по кімнаті. Каже, я мушу рухатися, бо як не буду рухатися, то я не буду жити, ти все. Представники Національного реєстру рекордів приїхали до бабусі Катерини з подарунками та приємними звістками. Якщо все буде добре, то вже за 2 місяці на своє 117-річчя довгожителька офіційно отримує статус найстаршої мешканки планети, за версією Книги рекордів Гіннеса. Гіннес одразу ж відреагував, в зв'язку з тим, що це і справді такі, знаєте, значимі рекорди. Це значимі рекорди, які, можливо, навіть змінюють уяву про те, скільки людина може жити, скільки людині дано жити. І одразу ж прислали нам відповідь. Тут дуже багато листків, які вони роблять запити, буквально по кожна деталі вони просять підтвердження, кожен нюанс потрібно підтвердити документально. Мені дуже прикро чути те, що, на жаль, сьогодні в неї дуже багато проблем із пенсією, із податками, із опікунством. І прикро те, що, наприклад, ми сьогодні говоримо про світові рекорди, а в людини не вирішені ще звичайні такі побутові людські проблеми. Через те я сподіваюся, що ось така ось, знаєте, визнання світове дасть можливість українській владі звернути увагу на цю жінку, яка є на сьогодні унікальною в світі. Коломийське сімейство Буряків пишається своєю родичкою. Довгожителька навіть надихнула праправнучку на створення родинного дерева. Починається з бабусі, моєї прапрабабусі. Тобто це є 7 покоління, як найстарше покоління, це є 7 покоління. Теж розміщується покоління, тобто йде вже до наших часів. Так від бабусь і все вище закінчується останнім поколінням, тобто вже нами.
Катерина Козак на життя не нарікає та у майбутнє дивиться не дуже оптимістично. Мені вже смерть. Мені смерть приходить. Я ще з тим всім. Не гнівайтеся, що вам скажу. Будьте добрі, напишіть до мене, як поїдете. Вона переживає? Не гляблись, Козак Катерина Іванівна. Напишіть до мене. Катерина Іванівна завжди переймається долею людей, навіть незнайомих. Просить написати їй, аби вона знала, що всі добралися щасливо. А на прощання найстарша жінка України ще й заколядувала. Бог ще рожда, є хто, що може знати. Є сосно і ніня. Маріяму мати. New Models відзначило ювілей. Модельне агентство заснували 10 років тому у Коломиї. Нещодавно фешн-організація отримала друге дихання. Нині New Models опікується кількома десятками юних красунь. Як проходили святкування, знають наші журналісти. New Models – агентство моделей з багатолітнім досвідом роботи. Його філіали успішно функціонують у багатьох містах України. Нещодавно при Коломийській організації відкрили школу моделей. Її керівник Руслана Пристач. Для того, щоб себе показати на якихось конкурсах, потрібно обов'язково цьому навчитися. Тому на даний момент у нас інтенсивне навчання. Підготовка до конкурсів, які будуть відбуватися вже в наступному році. У нас і акторська майстерність, і хореографія, обов'язково дефіле, риторика. Дуже багато гарних і хороших, і саме головне потрібних предметів для дівчат. Святкування відбулися у відпочинковому комплексі «Троя». Туди маленькі красуні прийшли разом зі своїми мамами. Перед ними юні моделі показували те, чого навчилися у школі. Між іншим, дефіле дівчата одноголосно назвали своїм улюбленим заняттям. Мені подобається дуже особливо дефіле мені ходити, дуже подобається. Тому я люблю модельну школу. Я хотіла стати моделлю. Чимось дефіле, як бути красивою. Школа так вдосконалює дитину. Ну, мені подобається. Там ми дефілюємо, танцюємо, там різні уроки навчають вдосконалювати себе. Поки що у школі навчаються лише дівчата віком від 4 до 14 років. Весною у New Models планують здійснити і набір хлопців. А далі вже можна буде мірятися красою та грацією на відповідних конкурсах. Подарунки власноруч. Мережа супермаркетів «Гостинний дім» приємно дивує покупців. Працівники до новорічно-різдвяних свят складають солодкі подарунки. Великий пакет смачних цукерок за дуже низькими цінами. У гостинному домі, як звично, людно. Коломияни та мешканці нашого краю за традицією купляють продукти і товари саме в цьому супермаркеті. Особливо приємними є передсвяткові дні, адже працівники гостинного дому знову готують сюрпризи. Торгова мережа «Гостинний дім» щороку виготовляє новорічні подарунки до Нового року та різдвяних свят, які зроблені руками наших працівників. Складають вони цукерки з всією любов'ю своєю. Там є цукерки різних виробників, самі найсмачніші. Є маленький такий подарунок вартістю 19,99 та більший 29,99. І на таку ціну, то тут є дуже багато цукерок. Є і батончик шоколадний, багато шоколадних цукерок, а також льодяни. Цей пакунок входять такі самі цукерки, як у більшої, тільки на декілька штук. Ціни невисокі, а цукерки смачні і їх чимало. І шоколадні солодощі, батончики, льодяники – все від найкращих виробників. А головне, кажуть в гостинному домі, це якість, свіжість та великий вибір святкових смаколиків. Заходьте в наш магазин по подарунки для своїх діток. А також, якщо ваші діти вміють гарно співати, танцювати або знають якийсь віршик, приводьте їх 30 та 31 грудня. У нас буде Дід Мороз свій, який буде роздавати подарунки. І на завершення випуску про спорт.
На Коломийщині активно розвивається флорбол. Чоловічі, жіночі та дитячі команди створені у фізкультурному комплексі «Прикарпаття». Флорболісти беруть участь у чемпіонатах України та міжнародних змаганнях. Нещодавно із перемогою повернулися із Тернополя. З тренером команди спілкувався Богдан Малецький. Флорбол – це зовсім новий вид спорту. Він за останні 2 роки почав активно розвиватися у Івано-Франківській області. В Коломиї такою грою опікується родина Піщолюків. Вони приїхали до столиці Покуття із Рівного. Зараз флорболом займається вся сім'я. І результати даються в знаки. Нещодавно наші спортсмени повернулися з перемогою із міжнародних змагань. Тренер команди Анатолій Піщолюк поділився враженнями від ігор H-ліги. Відбувалися змагання кубок H-ліги по флорболу. Вони відбувалися в Тернополі. І приймали участь 5 команд, одна команда з Тернополя, 3 з Львова і команда з Коломиї. Це нова, скажімо, ліга, і створення цієї ліги було взагалі заплановано тільки цієї осені, було заплановано в Чехії. Ми були на конференції і практично вирішили створити таку H-лігу. З часом думаємо її розвивати, і щоб вона перетворилася в міжнародну. В Україні ми перші, скажімо так, в цій лізі, і думаю, що за рік, за 2 вона буде вже міжнародною. Кількість людей, які хочуть займатися цим видом спорту, постійно зростає. Коломияни грають і у флорбольних лігах держави. Однак головне, про що дбають тренери, це виростити здорового і духовно сильного спортсмена, каже пан Анатолій. Є вища ліга чоловіків, вища і перша ліга чоловіків, жіноча і дитячі, ну це ще не ліги, але створюються ліги. Наша, скажімо, ліга відрізняється від тим, що ми не тільки тренуємо дітей спортом, скажімо так, а наша взагалі ціль або наша мета – це духовно здорова, морально чиста і фізично розвинута молодь України. Надалі розвиток флорболу набиратиме обертів у Коломиї. Команди стараються брати участь у всіх престижних змаганнях, що відбуваються не лише на Заході, але й по всій Україні. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Цього місяця в Івано-Франківську відбувся 6-й міжнародний турнір із легкої атлетики пам'яті викладача технікуму фізичної культури Анатолія Павловича Кривого. Участь у змаганнях взяли загалом 15 українських команд, а також команди з Польщі та Молдови. Коломию на змаганнях представляли вихованці ДЮСШ номер 1. Детальніше у сюжеті. Понад 350 спортсменів з України, Польщі та Молдови виборювали нагороди в 15 видах легкоатлетичного турніру, який провели в манежі Івано-Франківського коледжу фізичної культури. Вихованці Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 вибороли 3 призових місця. У стрибках у висоту з результатом 1 метр 60 сантиметрів перемогу здобула учениця загальноосвітньої школи номер 4 Тетяна Тригуб'як. Також вона посіла 2 місце у стрибках у довжину. Ще одну нагороду до коломийської скарбнички бронзового гатунку із бігу на 800 метрів виборов студент ВПУ номер 14 Дмитро Дяків. У четвер, 26 грудня, у прямому ефірі підведемо економічні підсумки року із заступником міського голови Володимиром Тарновецьким. Телефон для запитань 38 000. Початок ефіру о 19:45. І на сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті та слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось. У цей день 25 грудня 1937 року по всій Галичині, в тому числі й в Коломиї, відзначали 100-річчя «Русалки Дністрової», яка вважається першою українською книжкою. Її видано в Будапешті 1837 року на кошти видатного громадсько-культурного діяча і мецената Коломиї Миколи Верещинського. Один із співавторів альманаху – отець Маркіян Шашкевич. Про його життя і творчість на пам'ятному вечорі того дня виголосив промову Дмитро Николишин, професор Коломийської гімназії.
Також 25 грудня 1990 року в Народному домі Коломиї разом з хоровими колективами Товариства української мови імені Тараса Шевченка та ансамблем «Прикарпаття» було організовано вечір, присвячений дню народження Степана Бандери. Такий захід відбувся у місті над Прутом вперше і викликав широке зацікавлення громади.